терор. Так кажуть нині харків'яни про те, що роблять окупанти з їхнім містом. Ще не встигло воно оговтатися від трагедії 17 та 18 серпня, як сьогодні на світанку Харків знову обстріляли ракетами. Зараз з нами наживо Марія Малевська. Вона розповість детальніше. Машо, вітаю. То яка зараз кількість загиблих і врятованих під завалами гуртожитків і куди сьогодні поцілили росіяни? Таню, вітаю. Вранці окупанти знову обстріляли ракетами Харків близько пів на шосту ранку, які щоночі останнім часом випустили кілька ракет по Харкову. Ми чули щонайменше 5 прильотів, зруйновано будівлю вишу у середмісті. Загинула 52-річна жінка, яка, як повідомляють в облвійськадміністрації, була вахтеркою навчального закладу. В іншому районі міста, Немишлянському, зруйновано 2 приватні будинки. Там минулося без жертв. І ще одне влучання в Основ'янському районі у виробничу будівлю. Слідчі вже встановили за уламками, що це були ракети С-300. Вони б'ють застарілими ракетами, які були випущені в 60-х роках минулого сторіччя, які вони переробили для нанесення вражень по наземних цілях. Під завалами гуртожитку у Слобідському районі Харкова, куди окупанти влучили вчора близько пів на п'яту ранку, сьогодні дістали тіла ще 2 людей. Пошуково-рятувальна операція там згортається. Таким чином, кількість загиблих від ракетних ударів по Харкову ввечері 17-го та зранку 18 серпня складає 21 людина, серед яких одна дитина. Кількість поранених понад 4 десятки, серед яких також є діти. У Харкові та Краснограді сьогодні день жалоби. У цьому містечку на Харківщині напередодні також загинули 2 людей. Це чоловік та жінка. Їхню доньку вибуховою хвилою просто винесло з будинку. Дитина вціліла. Вона та ще 2 людей у Краснограді дістали поранення. І тут на руїнах гуртожитку у Салтівському районі сьогодні триває пошуково-рятувальна операція. Сьогодні вранці рятувальники дістали з-під завалів тіла ще 2 людей. Таким чином кількість збільшилася до 15 жертв. Дістали тіло жінки-переселенки з Кутузівки. Учора нам її сусіди розповідали про цю родину. Люди ледь вирвалися з окупації в березні та оселилися ось у цьому гуртожитку. І також дістали тіло чоловіка. Це геноцид. І це навіть не з замовного питання. Ну, я не знаю. Я думаю, що якщо ми навіть на древнім язикі майя розговарювали, якщо воно вздумалось, якщо там шизофренік, то я думаю, всьому світу хочу сказати, хлопці, будьте сміливішими. Будьте сміливішими, давайте нам зброю. Роботи по на об'єкті в гуртожитку Слобідського району вже завершені. І роботи в житловому будинку в Салтівському районі ще продовжуються. Тобто ви не розумієте, скільки там ще людей може лишатися? За попередніми даними була інформація, що можуть бути 5 загиблих. Ця інформація ще перевіряється, і роботи по розчищенню завалів та пошуку загиблих, тіл загиблих продовжуються. І сьогодні ж з-під завалів вдалося дістати рештки ракети, яка забрала щонайменше 15 життів. Це, за даними поліції, ракета «Іскандер», яка була випущена в Росії 2020 року. Ось це блок управління, ось там хвостова частина. Слідчі зараз описують рештки цієї ракети і забирають, і долучають як доказ чергового злочину Росії проти України. Таню. Дякую, Марія Малевська, про наслідки ворожих обстрілів.